українці поспішають купувати автомобілі. Обсяги продажів в автосалонах минулого місяця стали рекордними за останні 2 роки. В Україні продали понад 20 тисяч автомобілів. Це на 3 роки більше, ніж того ж місяця минулого року. Такому показнику посприяли виробники, що оновили модельний ряд, та банки, які зробили кредити доступнішими. З'явилися кредити з цього року, 10% перший внесок і термін кредитування 7 років. Це вже абсолютно нормальні європейські умови. Хотілося б, щоб відсотки банківські були значно меншими, але безумовно кожен банк має свої ризики. Поспішити з придбанням автомобіля українців спонукає і можливе подорожчання. Зараз урядова міжвідомча комісія проводить розслідування імпорту легкових автомобілів, яке може закінчитись підвищенням мита. Принаймні цього просять вітчизняні автовиробники. Наші очікування є достатньо оптимістичними за умови те, що справді в Україні не буде ніяких серйозних проблем з валютою і те, що не буде прийнятий закон, який підвищить мито на автомобілі. З початку року ринок нових автомобілів зріс майже на 40%.